She's of medium height. Вона середнього зросту. Anne's hair is of medium length. Волосся Anne середньої довжини. Mary's hair is not of medium length. Волосся Мері не середньої довжини. Emily doesn't wear clothes of medium size. Емілі не носить одяг середнього розміру. Is this shirt of medium size? Ця сорочка середнього розміру?